У Доманівському лісництві Вознесенського району 13 квітня висадили 2000 саджанців горіха грецького, говорить Олександр Грицай, директор Південного лісового офісу. Акція приурочена до Дня довкілля. Будемо висаджувати горіх грецький в філії Вознесенського лісового господарства на площі 4 гектари. 2000 штук горіха грецького. Вся площа тут 32 гектари. Висаджуємо весною, будемо також ще восени. І цих всіх 32 гектари буде посаджено до весни 25-го року. Із Херсона і евакуйовували і людей, і разом була плантація горіха, і евакуювали, бо він в безпосередній близькості до обстрілів, до бойових дій. І була можливість евакуювати також і дерева, і пересадимо в більш безпечне місце, це тут, в Вознесенську. Горіх грецький покращує екологічний стан території, де посаджена рослина, говорить Антоніна Чекалова, головна ліснича державного підприємства «Вознесенський лісгосп». Горіх грецький дуже широко культивується на південних територіях України, також в Середній Азії, в Південній Америці. Дуже швидко росла, світлолюбна, посуховитривала рослина. Висаджування її принесе неабияку користь для довкілля, тому що ця рослина має гарну розгалуджену кореневу систему, ажурну широку крону. Це допоможе запобігти вітровим ерозіям, ґрунтовим ерозіям і загалом покращити екологічний стан на території, де вона буде висаджена. Так як це швидкоросла порода і плодородить вони вже починає десь на 10-й рік свого життя, враховуючи вік саджень, саджанців цих вже, можливо, через кілька років будемо мати перші плоди. У Вознесенській філії до кінця осені 2023 року планують засадити 446 гектарів лісу новими саджанцями дерев, говорить Олександр Чекалов, директор державного підприємства «Вознесенський лісгосп». Основні це породи, які в нас на півдні, це акація біла, ну, як то бачимо, тут на даної ділянки рядом межують, є висаджені дуби. Тобто є це низина балки, і от низинні балки актуально висаджують дуби. У нас заплановано і на осінь висадження, так само тут дубових насаджень. Це ж наш на півдні, це посадка, це осіння, тому що нам агротехнічні умови дозволяють більше строк висадки лісових насаджень. На філію заплановано 446 гектарів висадки насаджень, це сосна кримська, акація біла, дуб черешатий. Це основні породи, ну і плюс супутні породи. Для того, аби відновлювати та збільшувати лісовий фонд Миколаївщини, на осінь заплановано засадити більше 2600 гектарів лісу, розповідає Олександр Грицай. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.